Поки у парламенті вирішували кадрові питання, неподалік під Кабміном зібрався мітинг. У Всесвітній день за гідну працю тисячі представників профспілок вийшли на акцію. Чого хотіли від влади, розкаже Василь Бугайчик. Юлія працює головною медсестрою у Харкові. Сьогодні приїхала, подолавши 500 кілометрів, до Києва. А все тому, каже, що умови в її дитячій лікарні вже не сила терпіти. Стаціонари намагаються вбити. Я представник стаціонару. Ми нікому не потрібні. У нас немає недостатньо ліків. У нас немає коштів заплатити людям гроші. Ми не можемо надати на даний момент гідну допомогу людям. Разом із нею близько 200 колег із профспілки медичних працівників. Вимога до влади єдина. Хотілося б гідне фінансування. Це єдине вимога. Зарплату, гідне життя, роботу, зарплату, гідне життя. Вимагають підвищення стипендій не за рахунок зменшення кількості студентів, а щоб це було реальне підвищення зарплати за рахунок бюджету. На мітингу близько 40 різних профспілкових галузей. Мітингарі кажуть, їхні права намагаються звузити. Але тоді профспілки просто не зможуть захищати права працівників. Ми вимагаємо збільшення мінімальної заробітної плати і мінімальної пенсії. І ми знаємо, що сьогодні є резерви, щоб це зробити. Робиться все, аби відсторонити профспілки від вирішення участі у трудових спорах з роботодавцем. І робиться абсолютно все для того, аби обескровити профспілки. Підтримали мітингарів і депутати від опозиції. Наша команда сьогодні підтримує людей, які власть вимушує виходити на вулиці, виходити на соціальні протести, для того, щоб захищати своє право жити в країні, де вони потрібні і де вони будуть заботитися. Все, що не протирічить законам фізики, якщо є політична воля, то влада завжди може зробити. А якщо є бажання говорити надавати причини, чому не зробити, то можна привести їх дуже-дуже багато. Ви будете впливати на цю ситуацію? Будемо намагатися, звичайно. Близько 5 тисяч мітингарів простояли перед Кабміном до обіду. Зрештою, представників профспілок запросили в уряд на обговорення законопроєкту. Якщо ж профспілкові вимоги влада не буде виконувати, то люди обіцяють влаштувати широкомасштабні акції протесту по всій території України. Василь Бугайчик, Максим Чеблін, подробиці телеканал Інтер.